Добрий вечір, дорогі глядачі. Кривий Ріг – кузня боксерських талантів. Іменами наших боксерів пишеться історія українського боксу. І з цим важко не погодитись. Я гадаю, ви вже зрозуміли, що далі розмова піде про бокс. Тема сьогоднішнього ефіру – перший відкритий боксерський турнір серед чоловіків, присвячений пам'яті майстра спорту СРСР Олександра Асауленка. Окрім цього, поговоримо також про в цілому розвиток і популяризацію боксу в нашому місті. До спортивної середи на ефір завітали два відомих тренера. Це майстер спорту СРСР з боксу, старший тренер боксерського клубу «Лідер» ДЮСШ номер 1 Сергій Асауленко та заслужений тренер України, тренер національної збірної України з боксу серед еліти Сергій Криницький. Вам доброго вечора і дякую, що ви завітали. Перше питання хотів би задати вам і задаю, Сергій Володимирович. Давайте пригадаємо, як починалась кар'єра Олександра Володимировича, вашого брата рідного, да, як він починав бокс, потім тренерська діяльність, потім успіх, ну, перед цим успіх звання майстра спорту Радянського Союзу. Будь ласка. Родились ми в простій робочій сім'ї. Папа – шахтер, мама працювала на заводі. И вот сама жизнь, и она и сейчас также вот, аналогию проходит, она начинается с улицы. С улицы, потому что там воспитывается характер, там мы находим свое место в жизни. И вот нам повезло, наверное, как и обычно, там старшие товарищи пошли заниматься боксом, сказали, что есть такая секция. И пошел заниматься сначала я, потом подрос брат, и через 3 года его приняли в секцию. Эта секция находилась в районе, центрального городского районе, на Гданцевке. Это детская и юношеская спортивная школа номер 3. Ну вот так началась наша карьера. Мы тренировались, выступали на соревнованиях. Я пошел потом в армию, а брат, в общем-то, вот начал активно заниматься и довольно-таки успешно. Я, будучи в армии, гордился тем, что брат стал 2 раза выиграл чемпионат Украины среди юношей и старших юношей. Для меня это было, ну, в общем-то, стимул, да, и гордость, что брат, в общем-то, пошел вот так вот вверх. После армии я вернулся, мы начали, и моя мечта была тогда, будучи в армии, чтобы мы ездили вместе на соревнования, вместе участвовали, да. И не поверю, у нас разница была 5 лет, в общем-то, это возраст. И я все-таки съездил 2 раза, будучи с ним. Мы были в Краснодоне на турнире, вот, и в Мариуполе. Мы вместе с ним ездили, нас возил наш тренер, мастер спорта СССР Анатолий Григорьевич Савчук. Потом брат ушел в армию. В армии он также был в спортроте и защищал честь нашей республики в вооруженных силах Украины. После армии, придя домой, мы снова начали тренироваться вместе. И там вот, тут он выполнил, он выиграл всесоюзный турнир. Звание мастера спорта СССР. И сразу же потом же он пошел в армию, и после армии, когда я пришел, наш тренер предложил мне работать вместе с ним. В ДЮСШ? В ДЮСШ номер 1 на стадионе «Металлург». На «Металлург», да, на «Металлург» он перешел. Вот, и тогда започаткувался, можно сказать, боксерский клуб «Лидер». Нет, это было намного позже, потому что потом наш тренер ушел. Вот, и я, дождавшись своего брата, когда он пришел с армии, он уже начал работать на стадионе «Металлург». И, в общем-то, у него стаж работы даже больше, чем у меня был. Вот, как-то так случилось. И вот мы в тандеме до недавнего времени, мы печально працювали вместе. От наразі традиції підтримуються, продовжуються, от які були започатковані в ті роки, боксерський клуб «Лідер» і надалі зараз активно і результативно виховує боксерів. Да, я этим благодарен своим ученикам, потому что мы в 99-м году организовали боксерский клуб «Лидер», и в этом году нам 20 лет будет осенью. Ювілей. Да, у нас такой будет небольшой юбилей. Да. И, в общем-то, я очень благодарен своим ученикам, что они, ну,
все эти годы помогали и, в общем-то, с нами сотрудничают. Добре. Сергій Вікторович, переходимо до вас. От, безумовно, це ж головна тема нашого ефіру. Це прийдешній турнір пам'яті Олександра Саунка. Серед чоловіків всеукраїнський такий великий бокс повертається у Кривий Ріг. Який рівень боксерів? От ви як тренер національної збірної, так? От, оцініть, будь ласка, хто буде представлений? Приблизна кількість учасників. Ну, это мастерский турнир всеукраинский. Естественно, сюда приедут ребята, чтобы получить мастера спорта, выиграв там определенное количество боев, должны провести. Но основной состав будет, это три состава у нас сейчас разъезжаются в разные страны. Это один уезжает сейчас в Венгрию состав, второй в Баларию, и третий состав приезжает сюда. То есть уровень ребят достаточно, потому что сейчас уровень национальной сборной, как бы он, ну, 50 на 50, я бы сказал, есть там в некоторых весах ярко выраженные лидеры. Основное, там что первый, что второй номер, они как бы одинаковые. Потом эти все ребята приедут сюда, потому что по плану календарю они должны провести столько-столько боев в году. Ну, это мастерский турнир, потому здесь уровень будет очень большой. Сейчас там подтверждение дали казахи. И я думаю, они просто сейчас только мы организуем этот турнир памяти нашего друга Саши Асауленка, то я думаю, что этот турнир перерастет буквально, может быть, в следующем году уже международный турнир класса для выполнения международников. Потому что соревнования будут очень серьезные и бокс будет на высоком уровне. Потому что Украина у нас, как бы, я считаю, ну, она лидирующая команда в европейском мировом уровне. Добре. Скажіть, тут звання, я правильно зрозумів, звання майстра спорту можна буде отримати на цьому турнірі? Звісно, тут приїдуть ребята на виконання майстра спорту. Для да, і, звісно, ребята, які будуть на виконання, там кандидати майстра спорту, хтось перший раз серйозний рівень да. боксерів. Да. Не но новички, основная масса, которая будет выступать, это те ребята, которые в молодежке были, и такая есть экспериментальная группа у нас до 22 лет, взрослые ребята они, но они не выступают в основном составе, а до 22, чтобы они плавно подвести, перевести их уже, ну, уже в взрослый бокс. От такий турнір у Кривому Розі. Багатьох цікавить питання, от, хто буде серед числа господарів, хто буде представляти наше місто Кривий Ріг. Чи будуть такі боксери? К сожалению, как бы мне не прискорбно так говорить, должны были представлять наши члены национальной сборной, это Игорь Шавазуцкий и Тимур Беляк, мастера спорта международного класса. Но я не буду лукавить, сам себя обманывать, это я всегда говорю правду, и она потом легче. Они за нарушение спортивной дисциплины, у них по большому счету уже выпускной вечер. По всей вероятности они уже отчислены, я думаю, я их отчислю из состава национальной сборной команды. Это для того, чтобы, я не буду углубляться в подробности, но в воспитательном моменте, это чтобы касалось там и остальных ребят, что нужно относиться к своей работе. Никто таких помилок не повторював. Да, таких помилок, говорите. Тем более таких, как они сделали помилки. Розуміло. Тобто, в принципі, Кривий Ріг, можна сказати, такий турнір буде без... Ні, хто буде на виконання, хто на виконання буде, молоді ребята, парні, то ті будуть виступати. От є Сережа, 3-4 чоловіка, які будуть там відстоювати свій клуб, там хтось мастера хоче заробити, хтось... Зрозуміло. Да. Давайте от я пропоную зараз нашим телеглядачам переглянути фрагменти і анонс цього турніру, а телеканал «Рудана», нагадаю, є інформаційним партнером прийдешнього боксерського турніру пам'яті Олександра Саунка. Будь ласка, увага на екрани. Тиждень боксу у Кривому Розі. Перший відкритий всеукраїнський турнір з боксу серед чоловіків, присвячений пам'яті майстра спорту СРСР Олександра Асауленка. 12, 13 та 14 лютого. Три дні безкомпромісних відбіркових боїв у спортивному клубі КБ-75. Та великий фінал 16 лютого в Палаці молоді та студентів КТУ. Початок о 17:00. Вхід вільний. Організатори турніру – боксерський клуб «Лідер» та спортивний клуб КБ-75. Переглянули ми анонс. Сергій Володимирович, от Сергій Вікторович сказав, що будуть вихованці ваші. Можливо, якщо можна говорити, хто
Скільки, в якій кількості буде представлено на цьому турнірі? Ну, я точно можу сказати, буде участвувати наш чемпіон України до 22 років. Це Євгеній Лінковський, мастер спорту України. І два чоловіка у нас під питанням. Це залежить, як вони успіють пройти медицинську комісію, тому що турнір є дуже серйозним, будуть хороші бої, і тут без проходження медицинської комісії ми так не можемо вирішити. Ребятам участвувати. От формат, як ми побачили з цього ролику, формат 3 дні відбіркових поєдинків і потім фінал в суботу 16-го, такий великий фінал. Ви задоволені цим проведенням такого формату? Я доволен цим форматом, і він зроблений совместным нашим решением. Почему? Потому что, в общем-то, очень много любителей бокса есть в Кривом Роге, которые хотели бы посмотреть. Но предварительные бои будут в рабочие дни проходить, и не все могут попасть. А вот суббота – это день, когда выходной день, и в масштабе Дворца молодежи и студентов мы можем, ну, дать людям возможность посмотреть это красочное зрелище в таком большом, огромном зале, который будет подготовлен для такого мероприятия. Мене вже неодноразово питали, я запитую вас, Сергій Вікторович, от ми з ролику знову ж таки побачили, що і БК «Лідер», і БК «КБ-75» є співорганізаторами цього турніру. Питання до вас, чи буде безкоштовний, чи все ж таки платний вхід? Ну, жителі міста Кривого Рога знають, це не перший турнір такого рівня. Всегда у нас було безплатно. Будуть, звісно, і пригласительні, але вхід буде безплатний. Розуміло. Добре, давайте трішки тепер знову хочу показати нашим глядачам фрагменти з бази боксерського клубу КБ-75, там, де будуть проходити якраз такі відбіркові поєдинки. Будь ласка, дивимось. В ефірі ми переключаємось з нашого, знову ж таки, ролику. Сергій Вікторович, питання вам. Давайте поговоримо про десятку, спортивну школу номер 10, про КБ-75. 2018 рік минув, зараз можна сказати ще так, лютий тільки 2019 року. Результатами задоволені, от якщо в цілому брати? Ну, в цілому, так. Тому що, крім цих спортсменів національної збірки, є ще молоді парні, які роблять там вже по второму-третьему бою, они уже начали показывать результат. То есть ребята забоксировали. Что касается там взрослых, я уже не хочу повторяться. Я вам сказал, ребята не выполнили установки, нарушили спортивную дисциплину. И как бы меня это не устраивает. Лично меня. Ну, зрозуміло. В цілому, от, може, пригадаєте якісь витяги, перемоги великі, можливо? Ну, так як я являюсь тренером національної збірної, то я відповідаю там ще за національну збірну. В цілому, команда достойна, це чемпіони Європи, це чемпіони світу, це призери Європи. Зараз в команду зайшла молоді хлопці з молодіжки. Це теж вони представляли нашу країну на різних рівнях мероприятий. И есть на детских олимпийских играх ребята, которые завоевали медали. Вот сейчас разъезжаемся в другие страны. Там Болгария будет отбирковывать турнир в Венгрии на европейские игры, которые будут проходить в Белоруссии, в Минске. Это уже начинаются лицензионные турниры к подготовке к олимпийским играм в Токио. Где проходить підготовка до таких турнірів, от як в Болгарії? Ось, ну, підготовка проходить в різних містах, збори, так. Не лично для мене, не все устраивать. Чому? Тому що не відповідаючі бази, не відповідаючі умови для, як для проживання, так і, найголовніше, для тренування. Альтернативою може бути КБ-75? От, саме наш, у Кривому Розі. Вона вже зараз розглядається, наша база для підготовки української збірної, тому що тут
Вот я поездил по всем странам, многим странам Европы и мира, то такого зала у нас нет. Даже Вася Ломаченко, это та команда, в которой я тоже работал, с Хитровым Женей, с Ваней Синаем, Усик, Беринчик, Василий Ломаченко и Гвоздик, то мы не видели таких баз. И даже вас сейчас готовится в Америке, далеко не та база, недалеко вообще не та база. Сейчас у нас в марте месяце будет учебно-тренировочный сбор в Одесской области, Затока, Белороднесрусск. Это Вася построил базу гостиницам, сейчас строится стадион, строится баскетбольная площадка. И очень шикарная база у него. Ну, видно, фанат баскетбола, это же знаю. Да. То, что вы видели, это откуда он вышел. А сейчас у него очень новый зал, современный, с оборудованием. Владислав Биндер, наш руководитель, подарил им тренажерный зал, ну, оборудование в тренажерный зал. Mm-hmm. Остальное Вася там сделал, там для места проживания. Это, ну, вот. Сейчас будем там в марте месяце находиться на зборах. Добре. Сергій Володимирович, як минув 2018 в цілому для боксерського клубу «Лідер»? Розкажіть. Ну, я доволен своїми ребятами. У нас є така команда. Ну, ми вже там третій год підряд виграємо Кубок Кривого Рога. В общем-то, ну, це така от на рівні нашої області, там, міста. Что касается там высших спортивных достижений, у нас выступал единственный человек, это Линковский Женя. Ну, такой вот, он там третьим стал, был на Украине в том году. Ну, в общем-то, в целом, бывают же подъемы, спады. Ну, я доволен. Мы работаем, готовимся. И вот, как Сергей Викторович сказал, мы будем работать и с Женей, потому что у него последний год является до 22 лет, и потом он переходит в сборную. И я думаю, он может показать результат, потому что, анализируя предыдущие бои и его работу, вот, те ребята, которые являются сейчас первыми номерами в сборной Украины, он у них выигрывал. Вот, по два раза даже. Вот как-то так. Ну, вот такие вот перспективы у нас в клубе. От таке питання цікаве хочу задати. От зараз з'являється багато різних спортивних напрямків, да? І ММА, там, і змішані єдиноборства, греплінг і так далі. Це впливає на популяризацію, от, популярність боксу в Кривому Розі? Ну, кількість змінюється? Менше стає вихованців, боксерів? Чи все ж таки з кожного року йдуть і йдуть займатися боксом? Саш, смотри, що головне в спорті – це Олімпійські ігри. І будь-якому человеку это, ну, нравится, и хороший вид спорта, и МММ, и кикбоксинг, и все единоборства, они очень прекрасные. Но бокс является олимпийской дисциплиной, и это для любого спортсмена самое главное. Даже, наверное, мрія выступить. Мрія, да. Попасть на Олимпийские игры. Мало того, попасть там, что-то еще завоевать. А вот в клубах такие проводятся какие-то статистические такие анализы? Тобто, от, маю на увазі, ну, беремо 5 років, так? 5 років тому більше займались боксом чи менше? І зараз, я можу вам сказати точно, проведя аналогію, аналіз цього всього, дітей стало намного менше. І це залежить від інертності їхніх батьків. Чому? Тому що, в общем-то, батькам удобно, коли дитина сидить вдома в гаджеті. Ну, это на первом этапе. Они не понимают, что здоровье детей зависит от них. И им удобно и комфортно, им не надо думать, дошли они до тренировки, не пришли они на тренировки, и на тренировке ли они. Вот. И вот что касается вот новых технологий, которые существуют, компьютер и телефоны, для них это сейчас в приоритете, потому что даже придя на тренировку, они никак не могут расстаться с ним. У нас есть в зале закон, они приходят, выключают телефоны, у нас это не практикуется, все звонки только после окончания тренировки. І це дуже впливає на посещаємость наших дітей. Розумію. Це одна з причин, ну, що стало менше, чому стало менше займатися. Хочу та ще буквально півхвилини до завершення, да, ваше, Сергій Вікторович. Сереж, пам'ятаєш, ще коли Синай виступав, і ще Женька, який хоче зараз виступати на соревнованиях. У нас чемпіонат області проходив, як зараз чемпіонат України по количеству, да, детей. Да, сейчас у нас чемпионат Украины проходит, ну, максимум 100 человек. Если у нас на чемпионате области проходило 200-220, да, человек. Поэтому как бы
Это... По несхідній йде така. Да, к сожалению. Ну, пожелать родителям. Во-первых, хочу всім жителям... побажання, по 10 секунд буквально. Хочу всім жителям Кривого Рога і України пожелать, прежде всего, крепкого здоров'я, мира в нашій стране. Дітям, щоб вони, мужчини, йшли на единоборство. Это борьба, бокс, независимо там. А чоловічий види спорту. Да, кікбоксинг. Мальчик должен, мужчина быть. Он должен защитить свою семью, он должен преодолеть препятствия для того, чтобы потом мог содержать свою семью. Потому что жизнь настолько тяжелая, это не сказки, и человек должен преодолевать это для того, чтобы потом мог удержать. Як ринг, справжній ринг. Є такий вислів. Сергій Володимирович, дякую вам. Здоров'я також всім нашим телезрителям. Приводіть дітей в будь-які секції. Це їхнє здоров'я і ваше спокійствие на будущее ваших дітей. У нас прекрасні педагоги во всіх видах спорту. Давайте їм можливість знаходити себе в цій житті. І вам буде намного комфортніше і спокійніше. Дуже добре. На жаль, час нашої програми вичерпано. Нагадаю, сьогодні в ефірі «Спортивної середи» про бокс говорили з майстром спорту СРСР, старшим тренером з боксу БК «Лідер» ДСУШ номер 1 Сергієм Асауленком та заслуженим тренером України, тренером національної збірної України з боксу серед еліти Сергієм Криницьким. Дякую нашим тренерам за інтерв'ю. І дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Любіть український спорт та вболівайте за наших. Приємного вам вечора та на все добре.